Але що цікаво відбувається в цій клітинці, що цієї енергії стає менше, і клітина деколи буває, що й помирає, і деколи буває, перетворюється в ракову клітину. Що таке відбувається? А виявляється, коли спалюється от якраз глюкоза і утворюється АТФ, тобто життєвська енергія, то відходи теж є. Без відходного виробництва нема в нашій клітині. І утворюється гідроксилорадикал. Це дуже така небезпечна речовина, яка, накопичуючи багато, може зруйнувати і убити цю клітинку або перетворити її в ракову клітинку. От чим проблема. І коли оця гедота, тобто гідроксилорадикал, накопичується, важко їй вивести з цієї клітини. Хоча хочу сказати, є. Якщо туди попадає, наприклад, атомарний водень або молекулярний водень, який міститься в водневій воді, тобто в живій воді, то він, об'єднуючи з цим гідроксилом радикалом, перетворюється в просту водичку. Дивіться, гідота, об'єднуючися з водним, перетворюється в воду. І клітинка тільки дякує.